Не лише знаннями і атлетизмом. У місті визначили найспортивнішу школу Черкащини на обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Олімпійське величиня». Цьогоріч найвправнішими виявилися учні загальноосвітньої школи номер 28. За перемогу вони сперечалися ще з 9 навчальними закладами. Мірялися силами в естафеті з 12 етапів та знаннями в олімпійській та спортивній тематиці. За підсумками конкурсу учні 28-ї школи посіли перше місце в області та обстоюватимуть честь Черкащини на всеукраїнському етапі змагань «Олімпійське величиня». Нині змагальники вже розпочали підготовку до заключного протистояння.